ковідні роки та більш ніж рік після широкомасштабного вторгнення кардинально вплинули на українських багатіїв. Тож, окрім сировинних підприємців, до топу потрапили IT-бізнесмени. В квітні Forbes USA оновив оцінку статків найбагатших людей світу. І ми вирішили розповісти, хто за цією версією входить до топ-5 доларових мільярдерів з нашої держави. Також розповімо, як вони допомагають Україні перемогти ворога на різних фронтах. Статки Вадима Владиславовича Новинського оцінюють в 1,4 мільярда доларів. Тут враховуються накладені на нього санкції, а більш ніж 2/3 складають грошові кошти. Російський та український бізнесмен вірменського походження, олігарх, український проросійський політик, протодиякон і меценат УПЦМП народився в Новгородській області 3 червня 1963 року. Разом з дружиною виховує 4 дітей. 1985 року закінчив Ленінградську академію цивільної авіації за спеціальністю інженер з управління повітряним рухом. Близько 10 років займався науковою діяльністю, а з 1996-го працював у компанії «Лукойл Північ-Захід», поки в 2007 році не створив і очолив смарт-холдинг. 29 травня 2012 року президент Янукович надав Новинському громадянство нашої країни за визначні заслуги перед Україною. У 2013-2022 роках він депутат 7-го, 8-го, 9-го скликань Верховної Ради України. Був членом проросійської партії регіонів та опозиційного блоку. Займався посередництвом між Януковичем і митрополитом РПЦВУ Володимиром Сабоданом та проявив себе як великий прихильник впливу РПЦ на українську церкву. Активно протидіяв проведенню Об'єднавчого собору українських православних церков. Зокрема, зі своїми охоронцями вивіз із Києва митрополита УПЦМП Агапіта, який мав намір долучитися до цього заходу. 23 квітня 2020 року стало відомо, що предстоятель РПЦВУ митрополит Онуфрій висвятив Вадима Новинського на диякони, і він вперше публічно служив у Києво-Печерській лаврі 7 червня на свято П'ятдесятниці. Разом із духовним саном він отримав від насельників Києво-Печерської лаври так званий імунітет від коронавірусу, але згодом перехворів короною в легкій формі. 6 липня 2022 року Новинський склав повноваження народного депутата України, пояснивши це війною та окупацією Маріуполя росіянами, а в листопаді передав активи в траст, після чого не має бенефіціарної участі в групі Smart Holding та не здійснює жодного контролю над діяльністю або бізнес-процесами. Окрім Smart Holding та Smart Group, блокувального пакету компанії Metinvest у власності олігарха торгово-фінансова група Santis, Сагро, Яковлівське родовище залізних руд, Херсонський суднобудівний завод, Чорноморський суднобудівний завод у Миколаєві, виробник продуктів харчування «Верес», Калетянський «Бекон», завод «Дніпропрес», субхолдинг «Смарт Нерудпроб», будівельна компанія «Криворіж Аглобуд», девелоперська компанія «Юджин», компанія з видобутку газу «Смарт Енерджі» та інші. З початку російського вторгнення в Україну фонд Вадима Новинського приділив увагу гуманітарній допомозі та медикам у рятуванні життя і здоров'я постраждалих від війни, Збройним силам України, а також допомозі постраждалим від війни мирним мешканцям. З лютого по жовтень 2022 року фонд надав допомогу на понад 900 мільйонів гривень. Зокрема, завіз до України більше 100 автомобілів швидкої допомоги, надав 40 тисяч продуктових наборів у різних регіонах України, придбав для лікарень Запоріжжя медичне обладнання на 15 мільйонів гривень. 2 грудня 2022 року проти Новинського та діячів РПЦВУ було запроваджено персональні санкції з боку України, а 24 січня 2023 року він доданий до санкційного списку із посиленням відповідних заходів. 13 квітня 2023 року СБУ арештувала майно Новинського на понад 3,5 мільярди гривень. Згодом було заарештовано мільйони кубометрів газу на майже 300 мільйонів гривень та активи на 10,5 мільярдів. Мільярдів гривень у вигляді елітного готельного комплексу парки «Інредісон Троїцька» в Києві, морського торгового порту «Очаків» і торгових центрів у різних містах України.
багатство українського підприємця-олігарха та зяття другого президента України Віктора Михайловича Пінчука у Forbes оцінили в 2,1 мільярд доларів. З 1998-го він перебував у фактичному шлюбі, а через 4 роки офіційно одружився з Оленою Франчук, донькою екс-президента України Леоніда Кучми. Разом виховують трьох доньок та сина. Народився 14 грудня 1960 року в Києві, походить з відомого єврейського роду, що належить до гілки Ашкеназі, групи євреїв, сформованої в Центральній Європі. Мріяв стати лікарем, проте документи не прийняли, і 1983 року Пінчук закінчив Дніпропетровський металургійний інститут за фахом інженер-металург, обробка металів тиском, кандидат технічних наук. Автор понад 100 наукових праць. Перші гроші заробляв нічним охоронцем і різальником холодного металу третього розряду на Нижньодніпровському трубопрокатному заводі. У 1990-му його призначили завідувачем лабораторії зовнішньоекономічної діяльності у Всесоюзному трубному інституті. Але Віктор Пінчук звільнився та створив мале інженірингове підприємство «Інтерпайп». У 1996 році став жертвою викрадення, і злочинці жадали за нього викуп 5 мільйонів доларів. З 1998 року був народним депутатом України 3-го та 4-го скликань. Поки президентом України був Леонід Кучма, його зять набув великих активів. 1999 року Пінчук був у центрі скандалу з ознаками розкрадання державного майна, ухилення від сплати податків і укривання валютних коштів за межами України. Під час Євромайдану заявив таке. Вільні громадяни виробили свою думку і говорять про це. Ніщо не може бути сильніше. Це дає мені величезний оптимізм щодо майбутнього нашої країни. До 2000 року Віктор Пінчук був радником президента України, членом Ради підприємців при Кабміні, ініціатором програми інвестицій в культуру та створення членської благодійної організації «Фонд соціального порятунку». З 2000 до 2004 року був членом політвиконкому партії «Трудова Україна», а з травня 2017 року він член наглядової ради меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». 18 листопада 2014 року удостоєний медалі митрополита Андрея Шептицького за свій внесок у зміцнення українсько-єврейських відносин і підтримку проєвропейських прагнень України. Наприкінці грудня 2016 року американська газета Wall Street Journal опублікувала скандальну статтю Пінчука, де серед іншого він запропонував відокремити питання Криму від війни на сході України, провести там місцеві вибори і відмовитися від перспективи вступу до ЄС і НАТО. Згодом у новій статті він спробував пояснити свою позицію. Мовляв, американське видання скоротило оригінал, що могло змінити його сенс. А в оригіналі говорилося, що Україна має бути членом ЄС. Санкції проти РФ мають бути продовжені. Жодних компромісів з РФ у України бути не може. Крим є частиною України, і РФ повинна його повернути. 14 червня 2004 року консорціум «Інвестиційно-металургійний союз», співзасновником якого були Віктор Пінчук і Рінат Ахметов, отримав у власність пакет акцій заводу «Криворіжсталь» у 93,02%. Його експертна оцінка становила до 5 мільярдів доларів, а сплачено було 4 мільярди 260 мільйонів гривень. Влітку 2005 року суд ухвалив рішення про незаконну приватизацію Пінчуком Нікопольського феросплавного заводу і відтак повернення контрольного пакету в державну власність. Після цього у Пінчука залишаються великі підприємства, сфера діяльності яких охоплює трубну промисловість, банківські послуги, засоби масової інформації, страхову галузь та інше. 77% статків Віктора Пінчука – готівка та активи за межами України. Найдорожчим із його українських активів лишається «Інтерпайп». Він є власником телеканалів ICTV, «Новий», «СТБ», «М1» та кількох видань. Як меценат Віктор Пінчук фінансує мистецькі проєкти та колекціонує дорогий живопис. Один з найдорожчих митців світу початку 2000-х Деміан Герст назвав Віктора Пінчука найбільшим з трьох колекціонерів, з якими він працює. Благодійною діяльністю Віктор Пінчук займається з 1992 року. За його сприяння у 2016 році дали найбільший приватний обід на Давоському форумі на підтримку України –
та фінансувалася українська експозиція на 52-му Венеціанському бієналі. Фонд Пінчука реалізує ряд благодійних проєктів, серед яких програми з відкриття центрів допомоги новонародженим «Колиски надії», Центр сучасного мистецтва «Пінчук арт-центр» та Київська школа економіки. Він інвестує у творчість кінорежисера Стівена Спілберга, яким, зокрема, було знято документальний фільм «Назви своє ім'я» про Голокост. Пінчук ініціював проєкт Ялтинської європейської стратегії, намагаючись залучити до його участі відомих світових політиків, президентів, прем'єрів, депутатів Європарламенту, а також впливових лідерів громадської думки. В лютому 2013-го Віктор Пінчук, приєднавшись до філантропічної ініціативи Гейтса і Баффета «Клятва дарування», став першим українцем, який вирішив віддати не менше половини свого статку на благодійність. У першому півріччі 2022-го Інтерпайп скоротила виробництво сталі на 36%, труб – на 19%, а залізничної продукції – на 50%. Втриматись на плаву допомагає скасування квот в ЄС і США. Трати Пінчука за останній рік менше, ніж у сусідів по топ-10 Forbes. Зараз він активно допомагає українцям та армії. Станом на липень сума донатів перевищила 1,8 мільярдів гривень. Зокрема, Віктор Пінчук придбав 29 квартир для моряків і політичних в'язнів, що повернулися з російського полону, зокрема, для Олега Сенцова. У військовий рік Пінчук зміг провести у Києві форум ЄС, на який приїхали понад 200 топ-політиків, бізнесменів, мислителів. Український програміст, співзасновник компанії Grammarly та новоспечений мільярдер Олексій Анатолійович Шевченко ще у 2020 році мав 250 мільйонів доларів, а вже у лютому 2022 року капітал киянина складав 4 мільярди доларів. Все ж у грудні через широкомасштабне вторгнення вони скоротилися до 2,3 мільярдів доларів. Про його ранню біографію майже нічого не відомо. Навчався в англомовному міжнародному християнському університеті, куди вступив у кінці 90-х. Це був перший повністю англомовний вуз на території України, де викладачами були корінні американці. У 2004 році разом з своїм другом Максимом Литвином запустив у Торонто свою першу компанію MyDropbox. Їхній додаток перевіряв студентські роботи на плагіат, і за 3 роки 800 університетів стали його користувачами. Стартапу вдалося вирости завдяки платним підпискам, пізнаваності та хорошій репутації. Через рік вони продали цей сервіс компанії BlackBot. У 2009-му разом з Максимом Литвином та Дмитром Лідером Олексій Шевченко заснував компанію Grammarly – онлайн-сервіс для перевірки правопису тексту англійською мовою. Вдалий стартап тепер має офіси в Києві, Сан-Франциско та Ванкувері. Послугами компанії користуються Zoom, Cisco Systems, Dell Technologies та інші. Співзасновники додатку стали доларовими мільярдерами завдяки тому, що компанія залучила інвестиційне фінансування у 200 мільйонів доларів, а її капіталізація зросла аж до 13 мільярдів. Близько 22% акцій Grammarly належить інвесторам, які брали участь у 2 раундах фінансування 2019 та 2021 років. Серед тих, хто інвестував у компанію у 2021 році, інвестиційні компанії Bailey Gifford та BlackRock Inc. Шевченко, як і Литвин, має приблизно 35% акціонерного капіталу Grammarly. Водночас компанія заперечує оцінки Forbes. Відомо, що після запуску додатку Олексій Шевченко переїхав до США, щоб отримати ступінь MBA в університеті Вандербільта. Скоріше за все, він зараз живе у США чи Канаді, але чи отримав друге громадянство – невідомо. Український програміст та мільярдер Максим Литвин є другим співзасновником компанії Grammarly. Як і Олексій Шевченко, навчався в англомовному міжнародному християнському університеті. Свій шлях у бізнесі вони почали з торгівлі рефератами на початку 2000-х. Розробили кілька сайтів, що продавали написані іноземцями тексти американським студентам. 2004 року Максим поїхав навчатися в університет Торонто на магістерську програму. І там з Шевченко запустив свою першу
першу компанію MyDropbox. У подальшому вони розподіляли функціонал між собою за принципом, кому що більше подобається і в кого що краще виходить. У Литвина завжди душа більше лежала до кодування. Після продажу цього сервісу компанії BlackBot Макс ще 2 роки пропрацював на покупця додатку. 2009-го разом з Олексієм Шевченко та Дмитром Лідером заснував компанію Grammarly, яка вже через 10 років стала коштувати 1 мільярд доларів, а через 2 роки – у 13 разів більше. Зараз продуктами Grammarly щодня користується 30 мільйонів людей та 50 тисяч бізнес-команд. Grammarly – найбільш упізнавана IT-компанія серед українських розробників, про що свідчать результати опитування рекрутингового сервісу Digini. Більшість клієнтів користуються безкоштовним продуктом. Частина платить за інтелектуального асистента від 30 доларів на місяць до 140 доларів на рік. Статки від компанії Forbes розділив між Шевченка та Литвином навпіл, тому 2020 року його капітал складав 250 мільйонів доларів, через 2 роки – 4 мільярди, а після широкомасштабного вторгнення Росії – 2,3. Вперше в історії рейтингів найбагатших українців Forbes у трійці лідерів опинилися не представники сировинної економіки, а власники глобальної IT-компанії. Литвин та Шевченко йшли до цього понад 12 років. Український олігарх, підприємець, банкір і політик Рінат Леонідович Ахметов досі посідає першу сходинку списку найбагатших українців. З дружиною Лілією виховує 2 синів. Рінат народився 21 вересня 1966 року в Донецьку в сім'ї шахтаря. За національністю – волзький татарин. Перше відоме місце його роботи – керівник Донгорбанку з 1995-го. А з 15 жовтня наступного року, після загибелі підприємця, кримінального авторитета і президента шахтаря Ахатя Брагіна, в результаті вибуху під час матчу став президентом цього футбольного клубу. Згодом команда 13 разів ставала чемпіоном України, 13 разів вигравала Кубок України, 9 разів перемагала у матчах за Суперкубок України, а також вперше в історії України завоювала Кубок Ліги Європи УЄФА. У 2001-му Рінат Ахметов закінчив економічний факультет Донецького національного університету за спеціальністю маркетинг. За рік до того заснував компанію System Capital Management, а 7 квітня 2009-го є єдиним її акціонером. Того ж року в Донецьку за ініціативи Ріната Ахметова було збудовано та відкрито футбольний стадіон «Донбас-Арена», що був здатний вмістити більш ніж 50 тисяч глядачів. З весни 2014 року тренувальна база клубу знаходиться в Києві. У Верховній Раді України Рінат Ахметов надавав фракції партії регіонів аналітичні та експертні групи, які розробляють для парламенту свої рекомендації по законопроєктах. Він став рекордсменом з пропущених засідань парламенту. За 4,5 роки роботи пройшов письмову реєстрацію лише один раз, тобто пропустив 529 з 530 сесійних засідань. Але з депутатської карти відсутнього у сесійній залі Ахметова його колеги по фракції голосували практично за всі запропоновані партією регіонів законопроєкти, в тому числі за резонансний проєкт Закону України про засади державної мовної політики. SCM володіє контрольними пакетами акцій понад 500 підприємств в Україні, що працюють у гірнично-металургійній, енергетичній, телекомунікаційній, транспортній галузях, у банківському секторі, сільському господарстві, у сфері нерухомості тощо. До АТО їх частка, що переважно розташована на сході та півдні, складала 3,9% ВВП України. Спочатку війни він втратив 2/3 свого статку, бо росіяни зруйнували близько 70 його підприємств. У березні 2017 року бізнеси SCM повідомили про втрату контролю над своїми підприємствами на території так званих ДНР та ЛНР. Власник великих телеканалів, друкованих та інтернет-видань, у липні 2022 року Ахметов вийшов з медійного бізнесу. Було заявлено про плани медіагрупи «Україна» передати державі всі ефірні та супутникові телевізійні ліцензії та ліцензії друкованих медіа в Україні, а також припинити роботу онлайн-медіа. Це було пояснено набранням чинності закону про олігархів,
Згодом у письмових відповідях журналістам Washington Post він заявив: «Вимоги цього закону мене не стосуються. Я пішов з політики в 2012 році, задовго до вступу закону в силу. І повертатися в політику я не планую». 2005 року Ахметов створив корпоративний благодійний фонд «СКМ Розвиток України», який через 3 роки відокремився від компанії, а з 2018 року був перейменований на фонд Ріната Ахметова і часто згадувався у його медіа. З 2007 по 2013 рік заснований та профінансований підприємцем на $50 мільйонів фонд «Ефективне управління» займався організацією підтримки органів влади та інститутів громадянського суспільства в розробці програм довготривалого економічного розвитку України. У березні 2020 року Рінат Ахметов став допомагати в боротьбі з COVID-19. Зокрема, був куратором низки областей, окремих міст та виділив 300 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. У грудні 2022-го видання Washington Post назвало Ахметова найбільшим приватним донором під час війни, який надав допомоги на $100 мільйонів. Вперше до глобального рейтингу Forbes Рінат Ахметов потрапив у 2005 році зі статками у $2.4 мільярда, а на 2013-й припав найбільший рівень капіталу групи SCM. «Азовсталь» та ММК імені Ілліча в Маріуполі були основою металургійного бізнесу Ріната Ахметова. «Запоріжсталь» та «Камецсталь» в останні роки суттєво скоротили своє виробництво. «АДТЕК» втратила 70% зеленої генерації та 30% теплової. Станом на 2022 рік Ахметову належать акції таких компаній, як СКМ, Метінвест, ДТЕК, Укртелеком, Корум Груп, Перший український міжнародний банк, Еста Холдинг, UMG Інвестмент, Порт Інвест, Лемтранс та Трансінвест, Хавест Холдинг та інші. 22 лютого 2022 року Ахметов оголосив про сплату SCM податків наперед на мільярд гривень. Після початку широкомасштабного вторгнення Ахметов засудив дії російської влади і зупинив металургійні підприємства «Азовсталь» і Маріупольський металургійний комбінат. У червні бізнесмен подав позов до Європейського суду з прав людини проти РФ щодо компенсації збитків від війни, яка може сягати $20 мільярдів. До вересня 2022 року його фондом «Сталевий фронт» на потреби ЗСУ було передано 1000 дронів, 700 автомобілів та спецмашин, 189 тисяч одиниць захисної амуніції, зокрема 150 тисяч бронежилетів, 959 тисяч продуктових наборів, 2 мільйони одиниць медикаментів, 596 тисяч літрів палива для потреб ЗСУ, ТРО і громад. Метінвест розробив та виробляє крицю, з якої виготовляють захисні пластини для бронежилетів, а також створюють муляжі дорогої військової техніки, щоб росіяни марно втрачали свої снаряди. Протягом минулого року бізнеси Ахметова переказали українським захисникам 4,3 мільярди гривень. За рейтингом Bloomberg у березні 2023 року статки Ріната Ахметова сягнули $5.29 мільярдів. І він посів 465-й щабель у рейтингу найбагатших людей у світі. Його матеріальні втрати через війну склали $9.3 мільярдів. Попри усі втрати, Рінат Ахметов залишається найбагатшим українцем навіть у роки війни. А про які ще категорії наших відомих та успішних співвітчизників періоду широкомасштабного вторгнення ви хочете дізнатись? Пишіть у коментарях. Також ставте лайк і радьте близьким чоловічий канал «Персона», чоловічий канал «Авто» і чоловічий канал «Зброя».